Карантин. Його оголосили у Сумській обласній гімназії-інтернаті для талановитих дітей. Не навчатимуть до 3 лютого. Сьогодні у закладі – останній навчальний день. Далі опановуватимуть знання дистанційно. Навчатися нам задають, на сайті викладають домашні завдання, ми їх виконуємо, а потім вчителі перевіряють. На жаль, сьогодні з 284 учнів захворіло 79 чоловік, що складає 27,5%. Ми не відпрацьовуємо тих днів, які пропустили, а новий матеріал вивчаємо за рахунок ущільнення матеріалу. Чи продовжуватимуть карантин, вирішуватимуть у наступну п'ятницю. Загалом, як повідомила обласний інфекціоніст Ірина Троцька, станом на 26 січня на Сумщині занедужило на гострі респіраторні інфекції та грип 5 тисяч людей. Серед них близько 3,5 тисяч – діти. Це 2/3 від усіх хворих. Зафіксовано також 4 випадки грипу на Охтирщині та у Шосинському районі. У нас протягом багатьох сезонів, за виключенням позаминулого, минулого року, пік захворюваності завжди приходився на кінець січня, початок лютого. Тобто ця неділя показала, що ріст захворювання відбувається, тому, мабуть, ще буде ріст захворювання на грип ГРВІ. Загалом, за її словами, епідпоріг перевищений у Білопільському, Глухівському, Лебединському районі та Конотопі. Частково призупинили навчання у Шосткінській школі номер 5 та у 2-й міста Глухів. Повністю не ходять до школи діти у Недригайлові.